Мої вітаннячка, друзяки. Вирішив записати вам таке коротеньке відео, трошки поставити в курс діла о происходящем. Коротше, на цих вихідних на базарі мене не буде. На жаль. Слава Богу, що Юрка хоча б зможе вийти попрацювати, тому що мене, коротше, опять прив'язали. В общем, трубочки, шмубочки. Тут апарат ще тягає за собою. Ну, вже, слава Богу, вже все на завершаючій стадії, коротше, достали там ту нитку мені вчора, опять там розрізали. Коротше, то все мелочі житті. Печально, що на базар не попаду. Жажда наживи не дає покою. Так, і це тільки що приїхав додому. Опять же, жажда наживи не дала покою. Позвонив підписник, запропонував деяку біжутерію. В принципі, доволі такі красиві речі. Зараз вам покажу. Я думаю, вам також це все сподобається. Так, буду по порядку показувати. Коротше, отаке от ожерелье. Бачу, тут перламутр. Це ще не зовсім розумію, що це. Така от красива штучка. Потім така сама, тільки більша. Отака от. Ну, дуже прикольно виглядає. Мені, наприклад, дуже подобається зовнішній вигляд цих речей. Потім отака красота. Тоже, от бачите. Такий тут кулончик, типу. Отакі от. Не, ну, поки що теж не розумію, що за камінь чи скло, не знаю. Потім отакі от, такі от бусики невеличкі. Так, потім оці бусики. Похоже на корал, ну, бачите, тут така прям видно якась така. Оце маленьке, оці бусинки посередині, то це корал. А це, не, ну, щось не дуже схоже, більш якийсь такий іскусственний, якийсь, типу, імітація корала. Потім, от таке от ожерелечко. Теж доволі цікавеньке. Так, от така брошка. Прикольна така і кулон, і брошка. Це камінь. Посередині вона така тяжка, добротна. Потім от така брошечка. Тоже така симпатюлька. Симпатюлька. Потім от такий от срібний комплектик. Кольцо і дві сережки. І от такий комплектик. Ну, це не срібло. Це, мабуть, мельхіор, ну такий дуже прикольний. Ну, на жаль, бачите, є втрати по камінчикам маленьким. Ну, такий дуже прикольний гарнітурчик. Зараз буду фотографувати, виставляти на Etsy. Хай продається, на базар не повезу. Так що, коротше, отака от закупочка в мене сьогодні тут по місту, скажімо так. Мотнувся быстренько з цим апаратиком. Блін, так незручно з цим апаратом лазити, блін. Короче, така, бачите, ціла торба, в общем. Ну, хіба хочеш, мусиш, що зробиш? Здоров'я превыше всего, як то кажуть. Ну, нічого. Вже, слава Богу, це вже завершаюча стадія. Я сподіваюся, що неділька. І вже все затягнеться. Коротше, отака от інформація у мене сьогодні для вас. Так що на базарі мене не буде, буде Юрка. Дуже попрошу всіх, підтримайте, заходьте, робіть якісь покупочки. Буду вам дуже-дуже за це вдячний. Ну, в принципі, все, що хотів вам сказати. Бажаю вам гарного дня, тихого, спокійного, без всяких сідерських штучок оцих. Ну, ви поняли, я про кого я. Так що, друзяки, всім добра.
пишіть, якщо хочете щось продати, скидайте на Viber мені, і номер є в описі, скидайте фото, ціни, по чому ви хочете продати, і далі будемо спілкуватися. Якось так. Все, друзяки, всіх обняв, підняв, поставив. А я зараз буду сідати і робити фоточки для Etsy.